Глава розробки Skull і Bones розповів, що гравці самі виберуть сюжет. Нове відео і подробиці про Bad Girls Gotham Knights, як гравець витратив 100 тисяч баксів і залишився в дурнях, і нове відео гри про Saints Row 4К і трасуванням променів. Звичайно, це ще не все. Пишіть свої думки про відео в коментарях, мені дуже цікаво їх читати. Сідай зручніше, бери смаколики і приємного перегляду. Red Dead Online померла. Великий баг прибрав із гри всіх NPC та тварин. Схоже, що цього літа фанати RDR трохи переборщили та поховали не лише гру. Нещодавній баг прибрав із гри всіх NPC, і напевно FPS в людей стало набагато більше. Як повідомляє PC Gamer, гравці стикаються з подібною проблемою протягом останнього тижня. Користувач Reddit розповів, що галасливий Сен-Дені перетворився на місто примару, а за його межами вимерли всі тварини. Rockstar не відреагувала на скарги, і гравці переконані, що навряд чи варто чекати на якісь дії, особливо після відмови випускати оновлення. Багато фанатів визнали пропажу NPC забавною ілюстрацією того, що зараз гра буквально позбавлена життя. Зараз усі сили Rockstar спрямовані на розробку GTA 6. Якщо вірити останньому інсайду Джейсона Шрайера, гра вийде приблизно за 2 роки, а одним із головних героїв стане жінка латиноамериканка. Трішки ж жалко, що RDR 2 забили гайку, гра визиває дико приємні емоції. Кораблі, унікальні події, нові подробиці піратського екшену Skull і Bones. Журнал Game Informer опублікував велике прев'ю піратського екшену Skull і Bones з коментарями глави розробки Райана Барнарда. І ось що говорить цей хлопак. У Skull і Bones є основна історія, але це не сюжетна гра. В основному гравці дізнаватимуться про те, що відбувається через NPC, з якими потрібно укладати контракти. Ми хочемо, щоб гравці створювали свої власні історії та могли вибирати, яким піратом вони хочуть бути. Дурна слава – показник розвитку гравця. З її зростанням відкриваються нові кораблі, зброя та броня. Найскладніший тип активності – це напад на ворожі форти. Хоча у Skull і Bones немає боїв на суші, там теж є чим зайнятися. Список розваг такий: крафт, покупка спорядження, керування складом, кастомізація корабля та полювання за скарбами. Гра спонукатиме гравця користуватися різними кораблями, оскільки їхнє налаштування має важливе значення. Одне судно можна зробити слабким, але вантажоподібним, інше повільним, але з величезною вогневою силою. Деякі кораблі мають унікальні бонуси, наприклад, ганджа завдає підвищеної шкоди при тарані. Під час морської баталії гравці можуть взяти корабель на абордаж. Це єдиний гарантований спосіб отримувати всю здобич. Іноді гравці натикатимуться на динамічні події. Це може бути торговець або битва, що потребує захисту, де потрібно вибирати одну із сторін. Вийде гра 8 листопада на PC, PlayStation 5 та Xbox Series. Опубліковано 16-хвилинний геймплей з Bad Girls Gotham Knights. Опубліковано перші 16 хвилин геймплею. Там показали початок проходження за Bad Girl одного із 4 персонажів екшену. У грі спочатку показують базові механіки, стрибки, переміщення, пошук доказів та вирішення головоломок. Також у цьому етапі доступні битви з різними противниками. Зрештою, у ролику показали механіку прихованого проникнення. Також раніше Bad Girl отримала свій персональний трейлер, де показали її бойові навички та можливості. Окрім цього, можна оцінити зовнішній вигляд героїні. Що стосується сюжету гри, то згідно з ним, Бет-печеру підривають, а Брюс Вейн гине. Його місію доведеться виконувати Найтвінгу, Робіну, Бет-Герл та Червоному Ковпаку. Їм протистоятиме Суд Сов. Ця таємна організація довгі роки керувала Готемом через лаштунки. Реліз гри очікується 25 жовтня на PlayStation 5, Xbox Series та PC. У ній обіцяють відкритий світ. Якщо чесно, мене не зацепило. А як вам нова гра? Пишіть в коментарях. У Steam почався новий великий розпродаж. У магазині Steam стартував великий розпродаж ігор, в яких є елементи виживання. Знижку отримали як чисті виживалки і сюжетні проекти. Акція триватиме до 8 серпня. Список ігор, що у розпродажі, досить великий. Ознайомитись з ним можна на сторінці акції. А ось дійсно цікаві проекти: Subnautica, Hunt, Shadowdown, Ark Survival Evolve, Rust, The Forest, DayZ, 7 Days to Die, Succubus і Icarus. Надіюсь, новий розпродаж вам сподобається. Раніше на ПК почалось безкоштовна роздача 5 ігор з високим рейтингом, а саме StarCraft Remastered, Scorchbringer, платформер рогалик з піксельною графікою, Zack McCracken and the Alien, класичний квест 88 року, Beast of Marvilla
Island – тривимірна пригодницька гра про фотографа дикої природи, який вирушив дослідити острів Маравіл. Забрати їх можна до кінця серпня. Гравець витратив на прокачування у Diablo Immortal 100 тисяч доларів, але тепер із ним ніхто не може грати. Користувач під ніком Бізнес розповів про вельми незвичний досвід у Diablo Immortal. Він витратив 100 тисяч доларів на прокачування свого персонажа у грі, проте його гроші буквально полетіли в трубу. І то капець яка тотальна срака. Суть у тому, що персонаж прокачався, проте тепер він не може знайти суперника у PvP матчах. Сам гравець вважає, що це відбувається через його надто високий рівень. Гра просто не може підібрати подібного за силою суперника і додати його до команди. Геймер заявив, що неодноразово звертався до Blizzard зі своєю проблемою, але там лише заявили, що знають про ситуацію, проте нічого не виправили. Не виключено, що проблема виникає тільки у бізнес-гравця. Сам гравець зазначив, що розчарований компанією та спробує повернути гроші через суд. При цьому під роликом користувачі відзначають, що гравець сам винен. Шкода хлопця, але цікаво, чим він думав, кидаючи таку суму в гру, особливо в Blizzard. Пишіть в коментарях. Опубліковано 30 хвилин геймплею Saints Row в 4К і з трасуванням променів. У мережі з'явилося відразу 30-хвилинний геймплей з трасуванням променів. Судячи з ролика, у грі підтримується технологія Ambient Occlusion або модель затінення, що покращує тіні. Поки що не ясно, чи планують додати інші ефекти, такі як глобальне освітлення чи відображення. У грі обіцяють просунути редактор персонажів, також одразу 8 голосів по 4 чоловічі та жіночі. Також розробники відзначають величезні можливості щодо кастомізації транспорту. Крім цього, гра підтримуватиме кооператив, а от кросплею не буде. Прев'ю журналісти розповідають, що перезапуск вийшов трохи більш приземленим, ніж ігри попередники, але не втратив своїх фірмових веселощів. На сьогодні все. Якщо все сподобалось, пиши в коментарях відгук, тиця на вподобайку і підписуйся на канал. Не болій, і зустрінемося в наступному відео.